8 березня було прийнято рішення про початок ліквідаційної процедури у банку «Форвард». Та починаючи з 13 березня фондом розпочалась виплата по вкладам незалежно від строку їх закінчення. Вже за 5 днів фондом виплачено близько 700 мільйонів гривень. Взагалом фондом по банку «Форвард» виплачено практично 1 мільярд гривень. Це практично 70% від всіх гарантованих виплат. Нагадуємо, під час дії воєнного стану в Україні фондом гарантування виплачується повна сума вкладу незалежно від суми. Крім того, починаючи з 9 березня фондом гарантування формується реєстр кредиторів згідно балансових даних, які є в наявності в банку. Кредитори можуть направляти такі заяви протягом всієї процедури ліквідації, але не пізніше, ніж 45 днів до завершення такої процедури, про що буде повідомлено окремо об'явою на сайті фонду. У разі, якщо кредитори не згодні з сумою, яку затверджено в реєстрі кредиторів, вони можуть направити таке повідомлення на електронну пошту, що вказана на сайті Фонду гарантування та банку «Форвард» для з'ясування коректності суми кредиторських вимог. Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.